В ефірі телеканал «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. Зараз ми поспілкуємося з Надією Святун, головою студентської ради Дніпровського медичного інституту традиційної і нетрадиційної медицини. А поспілкуємося ми про те, так, як важливо студентам зараз долучатися до волонтерства, до допомоги. Пані Надія, як у вашому інституті наразі працює волонтерство, чи багато людей долучається і чи вдалося вже якось допомогти та зібрати кошти? Добрий день, я дуже дякую взагалі телеканалу «Відкритому», що незважаючи ні на які події, ви продовжуєте роботу і прес-центра. Рада вас бачити, хоч і онлайн. Ви знаєте, у нас доволі організована і адміністрація, і керівництво нашого вишу, і студентське самоврядування. Я вважаю, що у нас на гідному рівні. Одразу, буквально з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, буквально 24 числа, одразу всім нашим студентам були відповідні повідомлення, що вони мають підтримку, що вони можуть зв'язуватися як безпосередньо з студентським самоврядуванням, безпосередньо зі мною, з будь-яких питань. Да? Я там буквально зранку, коли всі ці події у нас почали відбуватися, я зв'язалася з усіма нашими старостами, попросила їх особисто передати мій номер телефона кожному студенту, щоб ніхто не відчував себе покинутим або розгубленим, щоб всі розуміли, що незважаючи на цю ситуацію, ми разом. Так само і адміністрація нашого вишу, і викладачі, вони завжди на контакті. Більше того, з початком активних бойових дій, ви знаєте, що в Дніпрі було організовано координаційний штаб волонтерів в громадському інформаційно-виставковому центрі «Медіапростір». І я долучилася як волонтер, і більше того, до мене зверталися студенти, якраз яким передали мій номер телефона, і дуже активно хотіли допомагати, приходили, і тут були, і приносили допомогу і виступали в якості волонтерів, і це робили не тільки студенти, а це робили і наші викладачі. Дуже важливим моментом є те, що ми продовжуємо бути з усіма на контакті, і я особливо вдячна керівництву нашого вишу, що незважаючи на те, що ситуація нестабільна, незважаючи на те, що наразі не зрозуміло, як продовжиться навчання, що взагалі буде в країні, наш виш виділив гроші і підтримав наших бійців територіальної оборони. Завдяки керівництву нашого виша ми змогли закупити та передати бронежилети, на секундочку, 5-го класу захисту для наших бійців, для наших воїнів, які зараз ціною свого життя будуть захищати і захищають вже нашу країну. Тому, ви знаєте, я вважаю, що це дуже хороший приклад для нас всіх. І я би хотіла звернути увагу на це не тільки студентам. Поки що, вибачте, я вас не бачу. Так. Можливо, ви... Бачите, ага. Бачите, да, бачите, пропала. Я би хотіла звернути особливу увагу на те, що такі дії по підтримці, в першу чергу, наших бійців, вони зараз є надзвичайно важливими. І я би хотіла закликати не тільки студентів долучатися, ставати волонтерами, та хто відчуває в себе силу ставати бійцями тероборони, але й особливу увагу звернутися до керівництва вишів, які мають можливість фінансово або там якось матеріально у вигляді бронежилетів, форми, будь-яких необхідних засобів для наших бійців, зробити відповідні закупівлі та передати для тероборони. Це дуже важливо зараз. Це те, на що дійсно треба витратити свої ресурси, і це ті вкладення, які підтримають і наблизять нашу перемогу. Тому я, власне, я дуже вдячна своєму інституту, який без роздумів в такий важкий час виділив гроші і закупив, напевно, найважливіше – це бронежилети.
До речі, скажіть, будь ласка, а наразі як ваші студенти навчаються, в якому форматі? Ви знаєте, що було розпорядження Міністерства освіти і науки України про те, що зроблені вимушені канікули, і з понеділка, власне, ми плануємо починати навчання, ну, як всюди в дистанційній формі. Але, знову ж таки, з урахуванням того, що у нас в Дніпрі вже вдруге повторюються, ну, бомбардування, да, то, власне, ніхто не може знати, що тут буде в понеділок, що тут буде завтра. Ну, відповідно, поки що ми налаштовані продовжувати. І особисто моя думка, да, як представника студентства, я вважаю це прекрасним. Прекрасно, що є керівництво вишу, яке готове надати можливості для продовження навчання, що є викладачі, які попри ці умови готові зібратися морально і викладати цю інформацію. Це час – це найважливіше, що ми маємо. І продовження навчання, незважаючи на війну, на бойові дії, це той час, який наші студенти не будуть гаяти. А це дуже важливо. Які настрої серед студентів наразі відчуваються? Ви знаєте, дуже різні, і вони різні, в принципі, як і серед будь-якого там населення, громадян України. Для регіонів, в яких не відбувалося війни, да, не було активних бойових дій, і в тому числі і для нашого регіону, це несподіванка. Люди прокинулися з усвідомленням війни тільки 24 лютого 2022 року. Моя позиція особиста з цього питання інша. Я розумію, що війна почалась не сьогодні, в нашій країні війна триває вже 8 років, тому найголовніше, що ми можемо зробити, це зберігати спокій, тому що виключно маючи холодний розум, ми можемо вберегти і своє життя, і своїх близьких. І не забувати за можливості підтримувати територіальну оборону та Збройні Сили України. Вони зараз найбільше потребують нашої підтримки. Тому що, наприклад, з приводу тероборони всі знають, що більшою мірою це хвиля добровольців, які, власне, там частково самі собі закупають і обладнання якесь, і військову форму. Дуже важливо зараз їх підтримати. Дуже важливо підтримати людей, які стали на наш захист. Ще таке питання, можливо, вам відомо. Зараз багато студентів медичних закладів долучаються волонтерами і прямо працюють у лікарнях. Ну, допомагають лікарям і так далі. Що вам відомо про це у Дніпрі? Так, це правда, дуже багато студентів і, в принципі, з початку активних бойових дій тут вони звертались і безпосередньо, більшість моїх студентів, вони зверталися до військового шпиталю, питали, чи потрібна там допомога. І, власне, ще треба відмітити, що студенти, які навчаються на старших курсах, це 4, 5, 6 курс там, медики, то вони, в принципі, в принципі, і так вже більшість, та, напевно, відсотків 90 вже і так працює в лікарнях в якості медичного персоналу, медсестри, да, ну, медбрати. І вони вже там працюють, і вони, ну, нормально, активно, вони готові, там готують марливі пов'язки, різні такі речі, тобто немає такої якоїсь дуже сильної паніки. Єдине, що серед студентів більше за все я помітила, що хвилюються дівчата, які вже мають маленьких дітей. Ну, їх ми, як ми можемо зрозуміти, це ясно, вони переживають більше за себе, більше за своїх дітей, ніж за себе. І, в принципі, в цілому у людей в Дніпрі я бачу такий розгублений стан. Люди переживають за те, як зміниться їх життя, якщо тут будуть розгортатись, продовжуватися, ну, якби нагнітання ситуації, якщо тут будуть розгортатися активні бойові дії, люди не готові жити в невизначеності. І це стосується всіх і студентів, і їх батьків, і, в принципі, ну, кожного громадянина. Ну, от якщо ми будемо єдині, ми обов'язково переможемо ворога та вигонимо його з нашої землі. Я впевнена, що все буде добре. Гуртуємось,
не панікуємо, віримо в нашу армію, в наші сили тероборони, в нашу Україну. Пані Надія, дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Я нагадую, що щойно ми говорили з Надією Святун, головою студентської ради Дніпровського медичного інституту традиційної і нетрадиційної медицини. Я вам дуже дякую за участь. Я сподіваюся, що ми незабаром побачимося так в нашому прес-центрі і вже будемо святкувати перемогу. Так, дякую. Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Бувайте! Дякую.